Подивись на дитя, що у яслях лежить, і низенько йому поклонися. Придивися йому та розмовся із ним, а багато від нього навчися. У 2023 році Православна Церква України і Українсько-Греко-Католицька Церква перейшли на новоюліанський церковний календар і тепер відзначатимуть Різдво Христове 25 грудня замість 7 січня. Однак священнослужителі наголошують, важливою є не дата, а сама подія. Ми святкуємо не дату, а святкуємо подію. Бо якщо ми звернемося так в глибину історії свята Різдва Христового, то до 5 століття свято Різдва Господнього святкувалося разом з іншими святами, зі святом Богоявлення, коли Ісус Христос хрестився в ріці Йорданії і об'явився Небесний Отець і Святий Дух, де почули апостоли голос із неба, що це Син мій улюблений, в якому є моє подобання. Також святкувалося в цей день помноження хлібів і чудо в Кані Галилейській. Це світле свято встановлене на честь народження у плоті Сина Божого Дівою Марією. У момент народження Христа зійшла Віфлеємська зірка, що вказала про цю значну подію мудрецям зі Сходу. І ми віддаємо шану, що Господь Бог задумав такий план, щоб послати свого Сина, щоб Він узяв на себе людську природу і саме в такий спосіб нам дарував шлях до спасіння. У церковному календарі ми виокремлюємо 12 великих свят, але будь-яке свято покликане духовно розвивати людину, кажуть священники. Якщо свято не освячує християнина, не дає йому більше можливості, щоб він своє життя змінював у сторону святості, то він його святкує марно. Свята є для того, щоб людина освячувалася. До Різдва християни тримають піст. Він триває 40 днів і необхідний, щоб очистити душу і тіло перед Різдвом Христовим. Не може бути відірвано від молитви. Причому, що церква до Різдва готує досить таким цікавим чином, вона ставить перед Різдвом великий період посту. Якщо дивитися знову ж таки на практику церкви, лише до великих подій церква використовує цю манеру підготовки піст. Християнину дається всі можливості в церковному житті, щоб цей час максимально використати для того, щоб своє серце і свою душу приготувати до цього свята, до цієї події Божого народження. Священники кажуть, коляда, вертеп та ялинка – тільки допоміжні можливості для святкування, та не мають бути відірвані від винуватця, тобто Ісуса Христа. Адже найважливіше у це свято – прийняти Ісуса Христа у своє серце. Якщо людина у своєму житті не приймає Христа як свого Спасителя, який народжується заради її спасіння, ну то важко ту людину чимось здивувати. Важко чимось ту людину розкрити. Якщо вона не готова прийняти Бога, Ісуса Христа, як Божого Сина, який прийшов її спасти, ну то важко щось підібрати і стіл святковий, який ми будемо накривати, мало чим їй допоможе. Різдво – сімейне свято. Це час, коли вся родина збирається за одним столом, аби прославляти народження Ісуса Христа. Є можливість спілкування поколінь, є можливість почути думку старших, є можливість молодим долучитися до чогось. Але, як і всі церковні речі, вони все ж таки мають бути з молитвою. Ти можеш і відчути, і, можливо, з досвіду якось осягнути таїнство, якої відбулося в плані Різдва Христового. Зато в плані підготовки до цього свята саме важливо, скоріше за все, бути учасником тих богослужінь, які, в принципі, і готують людину правильному, на правильній глибині, у правильній повноті відчути, що таке взагалі Різдво Христове. Різдво – це час світла та добра. На жаль, українці вже вкотре святкуватимуть Різдво у час війни. Тому сьогодні найкраще буде підтримати військових не тільки донатом, а й щирою молитвою за тих, хто загинув від руки окупанта та тих, хто наразі боронить нашу державу.